Запорізькі археологи виявили залишки Олександрівської фортеці, пошуки якої тривали багато років. У 18 столітті вона була важливою складовою Дніпровської лінії укріплень, що оборонила південні регіони від османських нападів. Докладніше про важливу знахідку розповість Сергій Бордюжа. Цитадель починалася з тої сторони, от до бочки, і потім тут вона піднімалася отак от вверх. Розгледіти в цьому котловані недобудови бодай якісь натяки на фортецю пересічній людині важко, але тільки не археологам. Вони ретельно дослідили шари ґрунту і запевняють, точне місце знаходження Олександрівської фортеці нарешті визначили. Це цитадель Святого Яна, от вона. Це крупне земляне укріплення, це бастіони, це ревеліни. І все це було однесено рвами і валами. Історики кажуть, шукали фортецю давно, адже старі карти були неточними. Нам вдалося з допомогою GPS-дослідувань прив'язати карти старого міста і вияснити, де оптимально шукати цю крепость. Ходили тут з радіорадаром, дивилися вали, рви під землею, сканували, і тоді ми знайшли деякі вали і рви. Збудували фортецю у формі багатокутної зірки у 1770 році. Саме з цього укріплення з часом виріс Олександрівськ, а згодом – сучасне Запоріжжя. Фортеця була земляна і проіснувала недовго. Оскільки жителям неудобно, мабуть, було жити на високих валах і рвах, вони її, в принципі, почали нівелювати. Тобто вони почали срізати ці вали і вирівнювати цю плоскость. Там, де колись стояла Олександрівська фортеця, сьогодні житловий масив у серці Запоріжжя. Поруч – дев'ятиповерхівки та гімназія. Педагоги кажуть про те, що місце історичне, здогадувались, а тепер ще й пишаються. Утім, жартують, і клопоту додалося. Дітвора бігали, дивилися, тепер вони там бігають туди. Я дуже боюсь, бо там котлован, який розритий, вони ж туди плигають туди. І вони ж питаються щось там відкопати тепер, бо реклама ж пішла. Археологічні роботи на місці валів і цитаделі Олександрівської фортеці продовжать уже наступного року. У планах перетворити місце знахідки на історико-туристичний об'єкт. Адже Запоріжжя святкуватиме 250 років від дня свого заснування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.